Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні в нас в гостях одна з кращих оперних співачок України, володарка титулу «Жінка року», лауреат премії імені Дмитра Луценка, посол миру, перша оперна співачка, яка представила Україну в Палестині, педагог естрадного вокалу Київського національного університету культури і мистецтв, художній керівник і головний диригент хору, лауреат, а також член і голова журі багатьох міжнародних конкурсів, людина, яка володіє неперевершеним оксамитовим тембром голосу. З превеликим задоволенням повідомляю, що в нашій студії Олена Гончарук, наша землячка і оперна діва. Вітаю вас! Дякую. Доброго дня. Пані Олена, ви з Миколаєва. Так. Тут відбувалися перші ваші кроки становлення, як взагалі вчили вокал спочатку. Так. Розкажіть, як ви розпізнали, хто вас розпізнав, що у вас є оперний голос? Я дійсно народилася в Миколаєві. Тут я пішла в перший клас, тут я пішла і до першого класу музичної школи. До речі, саме там колись на заняттях хору я почула, як вчителька каже: «А хто це в нас співає оперним голосом?» І тут я зрозуміла, що мова йде про мене. Це була я. І з тих пір я почала цікавитись оперою, що це таке опера, як вона, де вона відбувається, в оперному театрі. Ми їздили з мамою до Одеського оперного театру, там я вперше побачила оперний театр, почула оперу наживо. І так я зацікавилася цим жанром мистецтва, і якось воно так само по собі склалося, що багато чого мені вдавалося в цьому напрямку. От. І зрештою я поступила в музичне училище. Тоді ще не було вокального відділу, а був хоровий відділ. Отже, я закінчила хоровий відділ нашого музичного училища. До речі, невідмінно, і цим дуже пишаюсь. І потім вже була консерваторія, але хорове мистецтво я не покинула. Я закінчила ще Київський національний університет культури і мистецтв як хормейстер. А зазвичай навчаються за трьома жанрами вокалу. Це у нас народний, естрадний і класичний. Академічний. У вас оперний. Чим відрізняється між собою академічний і оперний вокал? Ну, чи немає такої поділки? Ні, ну, звичайно, є. Ну, ми ще чуємо наживо, що це оперний спів. Навіть можна не бути професіоналом, щоб сказати, ага, це оперним, ну, як по-простому, да, кажуть, оперним голосом співає, а це естрада, а це, я не знаю, там, народний спів, ну, це ж відчутно манерою виконання, ну, це такі особливості, коли починаєш вчитися цьому, то ти на цьому і розумієшся. А де ви навчалися співати? От, я так розумію, вже в консерваторії. Ну, по-перше, я тут в музичному училищі, в мене, хоча це не був вокальний відділ, але це був хормейстерський відділ, тобто навчали мене бути керівником хору або співати в хорі. І у нас був предмет вокал, і це був класичний вокал, от, і там я так, ну, по-справжньому почала вчитися академічному співу. Як ви потрапили до національної опери? Я так розумію, ви ж вже не перший рік там працюєте. Так, вже 10 років. Було прослуховування, я прослухалась декілька турів, спочатку з концертмейстером, потім з оркестром, і врешті-решт мене взяли. А ви от не жалкували? От зараз я розумію, що точно не жалкуєте, а от коли починали вчитися, що йдете навчатися саме на оперному співу? Ну, ви знаєте, це правда. От зараз, може, не всі розуміли. Так, це. От дійсно, що не до кінця розумієш, куди ти прийшов, і що тебе, не те, що не розумієш, куди ти прийшов, ти розумієш, куди ти прийшов, і чому ти будеш тут навчатися, але не зовсім розумієш, що тебе чекає потім, коли ти закінчив консерваторію, до речі, теж червоним дипломом закінчила. Взагалі все, що я закінчила, це були тільки дипломи з відзнакою. Мені просто дуже подобалося вчитися, і мені, напевно, так щастило, що гарні вчителі
траплялися на моєму шляху. А потім вже за дверима консерваторії починається життя, і воно не таке безхмарне і не таке легке, як здавалося тоді, коли вчився. Маючи оперний голос, що можна співати? У нас такі шаблони, що тільки арія якісь? Не обов'язково. Із оперети фрагмент? Ні, не обов'язково. Це і народні пісні, це і романси. Ну, будь-що. В основному це, звичайно, оперна співачка в нас асоціюється, і це правильно, з оперною виставою, да? З оперою. Тобто арії з опер, але романси всі, почуйте, яким голосом вони співаються, дуже красивою манерою, це академічний спів. Народні пісні так само виконуються в академічному виконанні. До речі, все це ви можете почути у мене на концерті. Я трошки забігаю наперед, скажу, що 16 жовтня у неділю о 14:00 у мене відбудеться перший сольний концерт в Миколаївській філармонії за адресою Адміральська 12, це Лютеранська церква, кірха. Там відбудеться мій концерт, де все це ви почуєте. Ви казали, що оперним голосом можна співати будь-які пісні, в тому числі і народні. А можете нам зараз виконати щось? Із великим задоволенням. На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце мліє. Як побачу очі сині, а музика грає, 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 співаночки файні виграє. Співаночки файні виграє. Браво, браво. Ви комусь передаєте свій талант, свої знання? Так, звичайно. І я це почала робити ще з студентських років. Я викладаю вокал і академічний, і естрадний у Національному університеті культури там, і мистецтва. Там, де навчалися? Так, там, де навчалися. А ще десь, може, якісь акції проводити? Ну, в мене мастер-класи? Траплялося таке, так, звичайно. У мене дуже багато благодійних концертів. Потім я дуже часто беру участь у головуванні або як член журі багатьох музичних конкурсів, вокальних, зокрема. І там я теж можу в рамках цих конкурсів давати або майстер-класи і виступати як гість цього конкурсу. В мене ще є такий волонтерський проєкт, я керую хором, хормейстер хору. Це непрофесійний колектив, самодіяльний, і основну його частину складають люди похилого віку, які, знаєте, все життя людина марила співом, марила співати, от, але ну, щось завжди заважало, або робота, або діти маленькі. Діти виросли, люди звільнилися з роботи, пішли на пенсію, і тепер в них є вдосталь вільного часу, і вони з задоволенням співаються в цьому колективі. Мені дуже приємно, в нас дуже прекрасні стосунки з моїм колективом. Коли я приходжу на репетиції, вони мене зустрічають оплесками. Я так само їм аплодую за те, що ми маємо таку насолоду спілкуватися, співати. Невже вони співають також оперним співом? Ні, не оперним, але манера співу академічний хор все ж таки. Ми багато співаємо народних пісень. Ну, знаєте, люди, які ніколи не вчилися в консерваторії, да, просто я їм пояснюю. Я їх трошки так, знаєте, головне в цій справі не відбити охоту, знаєте, щоб людина з задоволенням йшла. Вони ж це роблять непрофесійно, вони за це гроші не отримують. Їм повинно це подобатись, знаєте, це як поклик душі.
Я сама працювала в школі декілька років і траплялась на уроках музичного мистецтва, коли вмикаєш дітям якийсь фрагмент арії, оперети, і вони одразу так хватаються за голову. І лише декілька дітей буквально з класу таку. Ну, бачите. Почекайте, почекайте, може давайте послухаємо. От. Ви знаєте, я хочу сказати, що це, мабуть, ну, така риса чи менталітету, чи я не знаю, чи може це такий недолік у вихованні дітей, тому що от мій досвід мені підказує, і я бачила це, коли гастролювала іншими країнами, що там сприймають оперу, ну, якось набагато краще. Люди з задоволенням ходять на концерти, на вистави. Задовго до початку вистави всі квитки розкуплені, і ну, в людей є такий попит на саме академічне мистецтво. От хотіла б запитати, до речі, чи варто дитині прищеплювати цей цікавість? Обов'язково, обов'язково. І в якому віці починати? Ви знаєте, ну ця любов може вона виникнути в будь-якому віці. В будь-якому віці. Звичайно, гарно, коли дитина з дитинства чує прекрасне виконання. Зараз є ж, будь ласка, інтернет, Ютуб. Найкращі світові співаки, їх можна почути. Не треба, не обов'язково їздити далеко за кордон, щоб почути, правда ж? Тепер всі блага цивілізації в нас є. І тому я думаю, що варто прищеплювати це з дитинства. Але ніколи це не пізно, знаєте, пізнати смак опери. От в оперному театрі в мене є дуже гарна знайома, вона працює білетером, да, тобто, коли люди приходять на виставу, вона перевіряє квитки, допомагає там знайти потрібне місце. От вона мені розповідала, що любов до опери не виникла вже тоді, коли вона прийшла працювати в оперний театр. Каже, ніколи не подобалась опера. Каже, а потім я почала прислухатися. І ви знаєте, вона такий фанат оперного мистецтва, в неї стільки є записів найрізноманітніших опер, співаків. І вона каже, ви знаєте, я дійшла висновку, що краще за оперне мистецтво нічого не може бути. Тобто, якщо ти вже полюбив це мистецтво, відмовитись від насолоди чути його практично неможливо. Ну, тут можна хіба ще додати, що це все одно, що як звуки органу, коли вмикаєш в класі ці звуки органу, діти так чують, вони одразу, що це щось незвичайне, щось старовина якась, вона вже не потрібна. А коли приходиш в ту ж саму церкву і чуєш, що орган, це да, орган, да, звичайно, одразу з мурашки по тілі побігли, і тоді так дійсно так починаєш розуміти, що воно таке є. Ви багато де подорожуєте, багато де виступаєте. Як чи сильно велика різниця між глядачами в Україні та за кордоном? Ну, я вже сказала, що там більший попит на академічне мистецтво. Різниця, ви знаєте, мені здається, що вони дуже цікавляться цим, і вони хочуть прийти на виставу або концерт, і тому вони дуже радо сприймають тебе. Можу сказати те саме і про нашу публіку. Вже той, хто полюбляє оперне мистецтво академічне, з задоволенням приходять на концерт, зокрема до мене. І я завжди рада всіх бачити, і атмосфера на концертах панує, ну, найсприятливіша. Дуже приємно. Слухачі підтримують мене, і я так само ділюся з ними своїми емоціями, своїм мистецтвом. Це такий, знаєте, обмін такими як енергіями. І відмовитись від того, щоб знову приходити і співати, і їм теж приходити до мене на концерти, просто неможливо. А на ваших концертах діти бувають? Бувають, ви знаєте, і кумедні іноді випадки трапляються. Колись я запросила на свій концерт взяти участь тенора одного, а в нього маленька дівчинка. І він прийшов, ну, співає зі мною на, значить, в концерті, а дитинка з мамою сидить у залі. І дитинка не витримала,
Я проспівала якусь там чи роман, чи арію, я вже не пам'ятаю. Вона вибігла до мене і каже: «Тітя Ліна, ну коли вже буде мій тато співати?» Тобто дитинка прийшла послухати свого татуся, і вона чекає, коли ж тато вийде. І ну, це так розвеселило і розрядило обстановку в залі. Мені дуже приємно, що такі маленькі дітки мають змогу прийти, послухати, долучитись до цього мистецтва. А буває таке, що після концерту підходять і кажуть: «Ви так гарно співаєте, а я маю на увазі, щоб чи я зможу так заспівати, а, щоб дітки казали. Так. І беруть автограф, так, і кажуть: «Ой, я співаю там-то, там-то. А може я ще до вас прийду? Обов'язково, будь ласка, приходьте. А може колись я там виросту і поступлю, і я хочу у вас навчатися?» Всіх радо запрошую. Все, що можу, поділюся і віддам. Що б ви порадили батькам, які помітили у своїй дитині схильність до оперного співу? Схильність до оперного співу. Може, не цікавість до опери, але все-таки вона... Ну, дивіться, я, наприклад, сама колись дівчина з сім'ї не музикантів. Мої батьки звичайні інженери, радянські інженери. І нікого в нас такого, щоб захоплювався оперним співом, в родині не було. Але я дуже вдячна своїм батькам, що колись вони підтримали мене. І таку, знаєте, створювали мені таку атмосферу, щоб я могла вільно займатися тим, що мені подобається. Наприклад, коли я поступила в музичне училище, ми жили в двокімнатній квартирі, крім мене, ще в мене є брат, батьки, тобто четверо, але мені виділили окремо найбільшу кімнату, там в мене стояв інструмент, ну, щоб я, знаєте, мала більше місця для того, щоб мене ніщо не відволікало від того, чим я буду займатися. Як ви вважаєте, в Україні є перспектива розвитку цього оперного мистецтва? Чи вона так от в Одесі, у Львові, у Києві? Ви знаєте, я думаю, що якби на державному рівні була якась програма, це ж треба починати все з дитячого садочку, з школи, звичайної, середньої школи, щоб у дітей була цікавість. Треба розробити програми, розумієте? Тоді, звичайно, буде якась перспектива. А, на жаль, зараз ми маємо те, що маємо. Люди в нас талановиті, надзвичайно, голоси в нас чудові, мова в нас, ну, кажуть, друга після італійської за мелодійністю. І тому багато дуже співаків, вони тут народжуються, тут вони якісь перші кроки роблять в цьому напрямку, закінчують консерваторії і їдуть на захід. І там їх радо зустрічають, тому що там є більші умови для того, щоб людина могла розкритися, розумієте? А співак повинен співати. От. У нас тільки, ну скільки в нас цих оперних театрів, на пальцях однієї руки можна перелічити. В Європі набагато більше оперних театрів, набагато якось прихильніше ставляться до цього виду мистецтва, і тому, звичайно, там умови краще. Як вас зустрічають за кордоном? Прекрасно. Не дивуйтеся, що тут в Україні така співачка оперна? Ви знаєте, прекрасно мене зустрічають, і все добре, але я завжди, не знаю, без таких пафосних слів можу сказати, що кращого місця, ніж наша Україна, особисто для мене немає. Знаєте, я вже якісь гастролі там проходять, вже там тиждень-два, я вже починаю дуже хотіти додому, дуже. Я прямо відчуваю запах оцей, знаєте, виходиш із літака і вдихаєш своє рідне. Ну, правда, це... Працювати, і я вважаю це правильно, треба тим більше людині мистецтва всюди. От.
А душа, звичайно, лежить до своєї землі, там, де ти народився. А ви багато гастролюєте? Так, так. А як ви встигаєте поєднувати гастролі, дітей навчати, це студентів? Ж заздалегідь, це ж не сьогодні, на завтра. Це все планується заздалегідь. Я собі так вибудовую план, щоб і те встигнути, і те, і розпланувати. Від чогось, звичайно, приходиться і відмовлятися, і таке трапляється, бо іноді накладається один проєкт на інший, то ти вже дивишся, що тобі цікавіше, як ти можеш поєднати з викладанням тут. Ну і тут в Україні до моїх гастролей ставляться дуже прихильно і завжди йдуть мені на зустріч, щоб якось улагодити цей момент, що мені треба, наприклад, там на тиждень, на два, наскільки мені треба від'їхати, заняття, да, я потім відпрацьовую зі студентами, ну, поки що вдається. Так. Розкажіть, будь ласка, одразу, раз, якщо ми перейшли до ваших планів минулих, розкажіть про плани, які мають бути. Найближчі плани – це, звичайно, концерт 16 жовтня о 14.00 у Лютеранській церкві, тобто це кірха, за адресою Адміральська, 12. А що там побачать глядачі? Побачать? Мене побачать. До речі, в дуже гарних сукнях від наших українських дизайнерів. Це буде сукня від Маргарити Козак, наш український дизайнер, і ще одна сукня від відомого французького бренду, я не буду казати якого, от, бо це буде вже реклама, вона коштує дорого. І також я співпрацюю з іншими українськими дизайнерами, які спеціально для моїх концертів шиють мені такі чудові наряди, які є тільки в одному екземплярі і тільки у мене. Це і Айна Гассе, і Стела Шиховська, також Андре Тан. Нещодавно я затоваришувала з англійським брендом Donna Marina. Вони мені теж кілька нарядів зшили до моїх концертів. А почують на моєму концерті слухачі відомі твори, це будуть арії, це будуть старовинні романси, українські пісні, оскільки це мій перший сольний концерт в Миколаївській філармонії, то я прагнула представити себе різноманітно. І арії, і романси, і народні пісні. Щоб і зацікавити людей. Да, і це буде дуже відомі, дуже для тих, хто цікавиться академічним мистецтвом, такі знані твори, тому, я думаю, буде цікаво. А ще які у вас плани на майбутнє? А в мене ще у планах зараз якраз іде робота над цим. Моноопера буде поставлена. Моноопера, тобто я єдина діюча особа. Я на всіх. Да, от, з подальшими гастролями в Європі. Ще в мене є проєкт «Аїда», опера «Аїда», де я буду грати головну партію «Аїди». От, також це буде гастролі по Європі. Ну і, звичайно, в Україні це низка моїх сольних концертів, такий, можна сказати, тур Україною сольних концертів. От в Миколаєві, потім в мене буде Львів і так далі, і так далі. А в Миколаєві ще будете співати? Обов'язково. Це моє рідне місто, і я із великим задоволенням завжди приїду. А взагалі у вас вже були сольні концерти? А в Миколаєві ні. А взагалі? Ні, звичайно, звичайно, багато. Ви так казали, що це сольний концерт? Ні, ну сольний мається на увазі в Миколаєві, саме в Миколаєві. Ну, це місто мого дитинства, і в мене якесь таке трепетне відчуття і до міста взагалі, і до концерту в частності. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дуже бажаю багато-багато натхнення, силу. Дякую. Витримати оцю таку нагрузку, я би сказала, тому що це поєднати все разом, ну, мені здається, це
Ну, це щось неймовірне просто. Я буду намагатися. Ми Дякую. Вас чекаємо обов'язково ще, щоб це був не це буде перший концерт, щоб ще було багато-багато, як ви кажете, оперних театрів у нас на Україні можна перерахувати на пальцях однієї руки. Шість їх, да. А ми давайте, щоб не могли взагалі перерахувати на всіх пальцях, які ми бачимо, бачимо, не те, що бачимо, які нас дивляться. От. Так. Дякую, що ви сьогодні у нас були. Час нашого ефіру вичерпано. Я повідомляю, що сьогодні у нас в гостях була оперна співачка, оперна діва, солістка Національної опери України Олена Гончарук. Я, ведуча програми «Розмова на тему», прощаюсь з вами. Бувайте здорові!